Теперішня зима виявилася неочікувано холодною. Жителі Міжгірщини пригадують, що подібні морози були приблизно 15 років тому. Тож в посиленому режимі працюють над заготівлею дров. Дрова – єдине джерело тепла у гірських районах, тож жителі сіл поповнюють резерв, який заготовили на початку зими. Топимо дровами, заготовляємо самі, купуємо деколи так. 2800. На зиму треба дві машини, ГАЗ-66. Не хватило. Тут такі дрова так ідуть, що не хватило. Мало дров. Якби така зима була, щоб більше можемо зекономити. Так зекономити не можна, бо морози були. Більшість так чую по собі, що не хватило. Що тяжкувато. Натягають так, щоб було тепла. Бо ніхто не ожидав таку зиму. Мало забезпеченим допомагає. Якщо звертаються люди в сільську раду, голова допомагає. Допомагає. Мені лично допоміг. Два рази я писав заяву, мені допоміг. У Пилипецькій сільраді, до якої відносяться, крім власне Пилипця, села Ростока та Подобовець, підтвердили, з дровами допомагають. Хто звертається, виписуємо допомогу матеріальну і допомагаємо таким чином. Люди до зими тут готові. І вони розуміли, що взагалі розуміють, що тут буває вночі до -20, -25. Попереду ще лютий, але варто сподіватися, заготовлених дров вистачить. І люди не будуть мерзнути у власних оселях.